Всім привіт! Сьогодні я буду готувати гарбузову кашу. Для цього мені треба гарбуз. Гарбуз я вже порізала ось такими кусочками. Тоді мені треба буде молоко, сіль, сахар і мука. Зразу я поставлю гарбуз, залию водою в каструлі. Десь так, щоб покрило, і може чуть більше. Добавлю туди трошки солі і хай так вариться до готовності. Потім я візьму і замісю тісто, тому що ми любимо гарбуз із галушками. Є хто кидає рис або макарони, хто з чим любить. Ми, наприклад, любимо із галушками. Для цього я візьму муку. Посолю її трошки туди, добавлю сахару і замішу на воді тісто. А зараз я гарбуз перекладу у каструлю, залию водою, посолю і поставлю, хай вариться. І окремо поставлю молоко, хай скип'ятиться. Ось так я вже гарбуз перекидала у каструлю, залила водою, чуть-чуть посолила і поставила на газ, хай вариться. Як закипить, я зроблю маленький вогонь і хай вариться до готовності. А тим часом я зараз поставлю молоко, хай скип'ятиться. А коли наш гарбузик уже звариться, я злию воду, потовчу його і залию кип'яченим молоком. А зараз я іду і ще замісю тісто на галушки. Пересипала я муку у миску, посолила, трошки сахару і зараз на воді замісю тісто. Ось таке тісто я уже замісила. Гарбуз уже закипів. Я зробила маленький вогонь і хай так на маленькому вогні вариться до готовності. Гарбуз уже зварився. Я з нього злила воду, потовкла і буду зараз додавати кип'ячене молоко. Добавила я сюди молока, розколотила, добавила сахару і зараз поставлю на вогонь, щоб закипіло. А коли закипить, я буду з тіста відривати такі маленькі шматочки тіста і сюди кидати. На них кажуть у нас галушки. І буде у нас гарбузова каша з галушками. Ось так я уже добавила сюди шматочки тіста, як у нас називаються галушки. І на маленькому вогні, хай так покипить, трошки до готовності тіста, тільки треба помішувати, щоб не пристало. І наша гарбузова кашка з галушками буде готова. Кашка наша доварюється, я сюди ще додавала ванільного цукру для запаху. І треба дивитися, бо коли кипить, починає бризкатися, то треба так накривати його кришкою. Ось така гарбузова каша у мене вийшла. Каша дуже смачна, я вже її пробувала. Кашу можна їсти з пряниками, можна з варенням, зверху поливати. У мене, наприклад, смородинове варення. Я буду так поливати і їсти. Таку кашу колись варила моя бабуся. Мама моя таку кашу варить, і я люблю таку кашу. Ця кашка вітамінна, вона корисна. Так що варіть, дуже смачно. А хто зараз їсть, також бажаю приємного апетиту. Ну все, на цьому буду завершувати я своє відео. До нових зустрічей. Пока-пока.